Мої вітання усім глядачам фактів ICTV. Я Марта Бондаренко. До мене доєднується моя гостя, синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха. Наталю, я вас вітаю. Дякую, що долучилися. Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів. Наталю, хочу поговорити з вами про пилову хмару з Сахари, яка цього тижня накрила Європу і Україну, зокрема. Розкажіть, будь ласка, ця пилова хмара з Сахари – це сезонне явище, і що вона взагалі собою являє? Так, таке явище по території України спостерігалося, і більше на метеостанціях це якби фіксувалося саме як імла, тобто погіршення видимості за рахунок додаткових оцих часточок пилу в атмосфері. Але загалом можемо сказати, що взагалі природа цих явищ полягає у тому, що цей пил з Сахари формується за того, що через територію Сахару проходив атмосферний фронт, що в принципі не типово для такої посушливої території, і там саме дійсно було це збурення, і піднялося в атмосферу пил та пісок, і почав переноситися в напрямку Європи, країн Балкану і відповідно території України. Але більш крупнодисперсні частки вони осіли раніше, тобто над Середземним морем, над тими самими країнами Балкан. До нас вже дійшли тільки дрібнодисперсні часточки, тобто це вже тільки пил дійшов, і він більше перебував у верхніх шарах атмосфери, тобто і на безпосередньої такої шкоди на діяльність людини він не приносив, тільки певний дискомфорт людей, яких може бути якісь респіраторні захворювання або захворювання дихальних шляхів, там трошечки на очі, звичайно, може давати певні неприємні відчуття. Але загалом, в принципі, таке буває. Сказати, що це було щось аномально для території України ми не можемо, тому що час від часу таке трапляється. Це так складається конфігурація баричного поля, що вибудовуються так повітряні потоки, що прямо якби з території африканського континенту були направлені до території, безпосередньо для нас, до території України, тобто з південного заходу для нас це вважається, був напрямок вітру, і це була така доволі потужна струмена течія. В цей же час до нас надійшло і тепле повітря. В нас були рекордні максимуми температур, але ось так співпало, що разом з теплом надійшов ще і пил, тому що там також проходив атмосферний фронт, як я вже зазначила, і піднялася та піщана буря. Скажіть, будь ласка, а взагалі якось цей пил вплинув на температуру і взагалі на погоду в Україні в цей період? Прямої кореляції, щоб пил впливав саме на температурні показники, такої якби не можемо прямо прослідкувати. Хіба що стільки він впливав на ось цю мутність неба, прозорість або видимість, і навіть більше вертикальне, тому що якби те, що ми вгору дивимося, тому що горизонтальна видимість дуже часто називала це як пиловою бурю. Це неправильно так називати. А відповідно, в нас це було просто як запиленість. А буря це коли сухий ґрунт довгий тривалий час, наприклад, і пориви вітру йдуть, і він піднімається якби вгору, і відповідно несеться вже по нашій території. Тоді вже це може бути пилова буря. В нас це у південно-східних регіонах інколи може спостерігатися. Наталю, хочу вас запитати. Ось французькі синоптики вже Добре. повідомляють, що на Європу знову суне пилова хмара. Чи дійде вона до України? Так, дійсно, там є якби друга хвиля цього пилу, але він зараз знаходиться і якби його переніс відбувається на територію Франції. Тому так, там може бути така запиленість знову атмосфери. Але до території України повітряні потоки поки складаються і трошки іншим чином. І принаймні до 10 квітня в нас будуть повітряні потоки з південного сходу, наприклад, переважати, або там будуть змінюватися, але не так, щоб до нас надійшла саме ця повітряна маса з пилом. Тому до 10 квітня, принаймні на сьогодні, розрахунки, які в нас є, ми цього пилу якби не очікуємо. Можуть бути в нас пориви вітру там подекуди по західних областях, Закарпаття, там Прикарпаття, але це буде, і якщо буде там якась запиленість, то це якраз таки наш місцевий ґрунт може підійматися разом з поривами вітру. А ось цей пил з Сахари, то поки що не очікуємо. Будемо вже потім дивитися, моніторити, як будуть складатися атмосферні процеси, тому що після 10 квітня у нас буде певна перебудова процесів, і саме можуть бути вже саме ці перенес повітря із заходу, але на той час, можливо, вже той пил, який зараз там є над Францією, він може вже і вимиється з атмосфери. Це треба дивитися, як воно буде надалі, і вже до нас, якщо і буде надходити та повітряна маса, то може вона вже буде і чистою.
Ще цікавий такий момент. Таке явище, як оця хмара пилу з Сахари, це пов'язано якось з глобальним потеплінням? Ну, звичайно, певний зв'язок є в тому плані, що, як сказати, такі явища, ну, можуть ставати трішки, ну, частішими, як деякі науковці кажуть. Але загалом, то для території України, ну, така запиленість періодично трапляється раз на кілька років. Тобто сказати, що це суто із-за зміни клімату, у нас такого ніколи не було. Ми, знову ж таки, як я вже зазначала, не можемо, тому що такі процеси, вони, ну, трапляються, і, в принципі, це природні. Ну і наостанок хочу вас запитати, можливо, якісь поради дасте українцям, як себе вберегти під час таких пилових хмар? Ну, це, звичайно, більше питання до наших лікарів, які можуть дати там поради, як уберегтися від цього. Ми, як синоптики, ну, загальні, такі загальновідомі, що люди, знову ж таки, які схильні до цих хвороб дихальних шляхів, респіраторні захворювання, або там, щоб вберегти очі, краще менше перебувати, звичайно, в такі дні на відкритому повітрі, обмежити свою діяльність. Ну, можливо, позакривати вікна в оселю, щоб, ну, не налетів цей додатковий пил, щоб менше потім було прибирати, якщо є очищувачі, то також можна їх вмикати, вони дещо, ну, покращать і полегшать ці дні, щоб їх якби прожити і вони були спокійні. Я вам дуже дякую за таку цікаву, детальну і важливу інформацію. А нашим глядачам нагадаю, що моєю гостею була синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха, і ми говорили про пилові хмари з Сахари.